Мої вітання. Вашій увазі друга частина відео по виготовленню корпусу для моделей спортивних ракет класу С9А. Минулого разу ми формували елементи корпуса, а сьогодні ми остаточно допрацюємо корпус і в кінці змонтуємо вже готовий корпус моделі. Ну що ж, приступимо. Пройшло 2 дні з моменту формування корпусу, елементів корпусу моделі. Знімаємо резину з наших оправок і будемо знімати гнучки обжимки. Так, ми зняли резину і тепер знімаємо гнучки обжимочки. Так, і другу зняли. Обрізаємо облої. Так, є. І як правило, я знімаю такий корпус холодним, не прогріваючи. Попередньо пропустивши додатково повітря. Так, включаємо вагу. І знімаємо корпус. Так, вага обнулилася. І пробуємо важити. Сотих. Ну, нормальна вага для 2 шарів з пластиками. Знімаємо обжимки з втікача. Так, маємо таку поверхню. Тут лишається тільки зняти облой і злегка шліфанути. І теж повинен зніматися на холодну. Намотка скотчем замість магнітної плівки. Показую вам результат. Знімається досить просто. Як бачите, поверхня є достатньо нормальна. Звичайно, що треба облой знімати на шліфовці, але це не є основна така проблема. Теж повинен зніматися на холодну, але можна і підігріти. Я знімаю, як правило, на холодну, стараюся. Бо коли нагрівати дерівакс, він тоді втягується з тканиною. Є в нас. Так само я зняв і перехідник для обтікача. Отже, в нас є отакі виливки. Це корпус, оптічник, перехідник і пиш
майбутнє для ротора. За допомогою притира знімаємо напливи, які утворилися внаслідок стику двох обжимок. Використовуємо при цьому шліфувальний притир зернистістю від 600 до 320. Ця операція займає певний час, але, здається, вже закінчили. Має залишитися невеликий наплив в місцях стику, невеликий, який потім збереться при шліфовці. Добре, можемо переходити до оптичника. Таку саму операцію проводимо з оптичником. Обтікач, наш оптичник також закінчений. І, в принципі, можемо приступати до механічної шліфовки. Починаємо роботу з 360-ї. Особливо надавлювати не потрібно, вона повинна зняти верхні напливи. Починаючи з 600-ї зернистості, проводимо шліфування корпусу на вологу. Як це відбувається? Мочимо в воді, включаємо верстат і проводимо шліфування. І так від 600-ї до 2000 з половиною. Поліруємо зовнішньою стороною наждачного паперу. Повністю таку ж саму операцію ми виконуємо з оптичником. Відполірований корпус та оптичник. Підготовлений перехідник для оптичника. І тепер ми торцюємо корпус та оптичник так, щоб разом вони не були менші, ніж 50 см. Використовуємо для цього різні отакі пристосування, виконуємо такі роботи. Поліруємо торці. Так. Торцюємо оптичник. Він у нас повинен мати 9 см. Щоб приклеїти стабілізатори, використовуємо кондуктор. Стабілізатори в даному випадку виготовлені з карбонової вуалі. Це досить простий метод, метод сендвіча. Поліровані пластини, два шматки в даному випадку карбонової вуалі, може бути скло тканини, і прошарок бальси товщиною 0,4. Отже, починаємо розмічати місця майбутніх стабілізаторів. Знімаємо заготовочку з кондуктора. І місця наші позначені під стабілізатори ми заматовуємо, тобто трошки зашліфовуємо, щоб клей добре прихватився. Для прихватки стабілізаторів використовуємо звичайний суперклей «Секунда». Клею потрібно небагато, його потрібно нанести на торець стабілізатора.
Так, і акуратно ставити в кондуктор. Ось так виглядає наша заготовка. Так, для оптічника нам потрібні такі заготовочки. Сам наша полірована заготовочка оптічника, перехідник і кільце з бальзи товщиною 3 мм, яке буде закривати дно оптічника. Для того, щоб приклеїти перехідник до самого оптічника, потрібно прошліфувати місця майбутньої клейки. Беремо шліфувальний папір 360 зернистості і шліфуємо ті місця, на які буде наноситися клей. Для приклейки оптічника з перехідником використовуємо звичайний момент, гель, може бути резиновий клей. Центруємо його в токарному верстаті. Наносимо клей на місце клейки. Так, встановлюємо обтікач на перехідник і тепер включаємо верстат. Як ми бачимо, биття немає, значить оптічник приклеєний правильно. Тепер монтуємо дно для оптічника. Для фіксації дна використовуємо суперклей в невеликій кількості. Проклеїмо оптічник епоксидним клеєм. Наносимо клей на кромку стику дна оптічника з перехідником. Проклеїмо стабілізатори епоксидним клеєм місця стику стабілізаторів з корпусом. І так, пройшов час полімеризації епоксидної смоли і монтуємо оптічник в корпус ракети. І ставимо на вагу. Що у нас вийшло? Вага корпусу з оптічником у нас вийшла 6,4 грами. Звичайно, що для стрічки чи для парашута можна зробити легше, комбінуючи шарами з тканиною. Отже, шановні друзі, у нас в руках тепер вже готовий корпус ракети під С9 клас і може під інші спортивні класи. Залишається тільки монтувати сам ротор і механізм фіксації двигуна. Дуже дякую всім за увагу. Я маю надію, що це відео стане для когось корисним. І бажаю вам всіх благ і успіхів у ваших творчих звершеннях.